1+1. О 16:00 телевізійна служба новин. О 16:15 інформаційно-розважальна програма «Не всі вдома». О 17:30 серіал «Район Беверлі-Хіллз». О 18:30 серіал «Чикаська надія». О 19:30 телевізійна служба новин. О 19:55 «Імперія кіно» представляє Яна Махульського у комедії «Ва-банк 2». О 21:40 прем'єра гумористичної програми «Городок». О 22:15 кримінальний серіал «Неш Бріджес. Поліцейський Сан-Франциско». О 23:15 телевізійна служба новин. О 23:40 нічний кінозал представляє Марлон Брандо та Джонні Депп у драмі «Сміливець». Сьогодні в програмі студії 1+1. О 7 годині інформаційно-розважальна програма «Сніданок з 1+1». О 16 телевізійна служба новин. О 16:15 інформаційно-розважальна програма «Не всі вдома». О 17:30 серіал «Район Беверлі-Хіллз». О 18:30 серіал «Чикаська надія». О 19:30 телевізійна служба новин. О 19:55 програми «Імперія кіно» представляє Курт Рассел та Вел Кілмер у гостросюжетному фільмі «Тумбстоун». О 22:30 кримінальний серіал «Неш Бріджес. Поліцейський Сан-Франциско». О 23:15 телевізійна служба новин. О 23:40 нічний кінозал представляє Сандрік Боне у фільмі Клода Шаброля «Церемонія». Сьогодні у програмі студії 1+1. О 16:00 телевізійна служба новин. О 16:15 інформаційно-розважальна програма «Не всі вдома». О 17:30 серіал «Район Беверлі-Хіллз». О 18:30 нові пригоди Супермена. О 19:20 новини від ІА. О 19:30 телевізійна служба новин. О 19:50 програма «Імперія кіно» представляє Тома Селика у комедії «Бейсбол по-японськи». О 21:45 сам собі режисер. О 22:15 серіал «Тисячоліття помсти». О 23:15 телевізійна служба новин. О 23:30 нічний кінозал представляє мелодраму «Місто вітрів». Сьогодні у вечірньому випуску ТСН у Житомирі оголошують вирок серійному вбивці. Після місії Євгена Примакова до Білграда Югославію знову бомбили. В Одесі відключили УТ-1 і УТ-2. Вітаю вас на каналі 1+1. Огляд найпомітніших подій середи останнього дня березня.
Третя річниця поховання патріарха Володимира. Чи вирішиться питання перепоховання його праху до Софії Київської? Леонід Кучма оглянув хід реконструкції Хрещатика і отримав задоволення. Чи дозволять польським пивоварам рекламувати свою продукцію? Доброго вечора.